Бюджет в умовах карантину. Волинська скарбниця за перше півріччя недоутримала 27,3 мільйона гривень доходів. Мало того, прогнозується, що до кінця року бюджет області в загальному може втратити 60 мільйонів гривень. Якщо ж говорити про всі бюджети, включно з громадами, то нестача може становити аж 180 мільйонів гривень. Представники обласної ради та облдержадміністрації обговорили бюджетні проблеми і вирішували, як виходити з ситуації. Майже 5 місяців карантинних обмежень дали про себе знати. Обласний бюджет Волині за перше півріччя недоотримав 27,3 мільйона гривень. Невтішні цифри. На спільній нараді представників обласної ради та облдержадміністрації повідомив директор департаменту фінансів Ігор Никитюк. Основна стаття доходів обласного бюджету – це податки на доходи фізичних осіб. Однак через карантин потужні підприємства знизили перерахунок ПДФО до бюджету. Мало того, в області різко зменшилася кількість найманих працівників. Основною причиною недобору податку на доходи фізичних осіб стало повне або часткове зупинення діяльності окремих суб'єктів господарювання в зв'язку із карантином. Кількість найманих працівників скоротилася відповідно до періоду минулого року на 7% від того і недоотримання податку на доходи. Наразі прогнозують, що до кінця року обласний бюджет Волині недоотримає податків на доходи фізичних осіб на суму 60 мільйонів гривень. Вже зараз 15 мільйонів гривень не вистачає на оплату енергоносіїв і комунальних послуг в медичних закладах. 4,8 мільйона гривень потрібно на співфінансування проекту «Спроможна школа для кращих результатів». 8,7 мільйона гривень потрібно заплатити на співфінансування спільного Світовим банком проекту. Окрім того, треба знайти 18,2 мільйона гривень для медичних закладів, які не надають послуг за програмою медичних гарантій, себто не отримують грошей від Національної служби здоров'я. Тобто вже зараз дефіцит бюджету становить більше 100 мільйонів гривень. Один з ініціаторів бюджетної наради, голова бюджетної комісії Волинської обласної ради Михайло Імбаровський, зауважив, що виконавча влада не залучає всі можливі резерви для наповнення бюджету. Зокрема, не проводиться робота з перевізниками, які під час карантину здійснювали незаконно перевезення, заробляли, а податки до бюджету не платили. Окрім того, нестача у показниках по сплаті податків за землю, зі слів депутата, також свідчить про прогалини в роботі. І ми бачимо, що є досить серйозні дисбаланси. Якщо наш обласний бюджет складається з 85-6% податок на доходи фізичних осіб, ми маємо за півріччя мінус 27 мільйонів, і лісове господарство одне наше, волинське, не доплатило 12 з лишнім мільйонів податку на доходи фізичних осіб, то в мене тут є питання до виконавчої гілки влади, до наших фіскалів, щоб перевірити. Це дуже серйозна сума. Половина практично цієї дірки – це від лісового господарства. Чому так трапляється? Відповіді нема. Сьогодні не було представника податкової служби. Можливо, там і об'єктивні якісь є чинники. Але недопустимо, щоб таке різке падіння було. І треба туди зусилля направляти. І, власне, сьогодні ми ці проблеми оголили. Я думаю, що представники виконавчої гілки влади візьмуться до уваги і будуть працювати. Якщо поглянути на цифри, то найбільше бюджет області недорахувало лісове господарство – мінус 12,9 мільйона гривень. Знизилися обсяги перерахованих податків із підприємств в галузі будівництва – 5,2 мільйона гривень. Від промисловості – мінус 8,5 мільйона гривень. Від галузі транспорту – мінус 2,6 мільйона гривень. Михайло Імбаровський відзначив, що у деяких моментах таки можна було уникнути мінусів у бюджеті. Наприклад, регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій надто довго тримала волинський транспорт на карантині і не дозволяла їздити перевізникам, в той час, як в інших областях транспорт курсував. Відтак, Волинь втратила значну частину надходжень бюджету області. Воно ж не просто так автобуси не їздили, так? Відповідні податки не сплачувалися, там теж мільйони гривень, які не поступили до обласного бюджету і до інших рівнів бюджету. А чому це сталося? Це результати реальних рішень конкретної комісії при обласній державній адміністрації ТЕБ та АНС. Тобто ця комісія, яка визначає продовжити карантин, не продовжити, кого закривати, кого не закривати, кому дозволяти, кому не дозволяти. Ці всі речі, які
приймалися рішення, вони конкретно впливали на те, що ми сьогодні отримали. Тому ця нарада була зумовлена в тому числі для того, щоб десь підкоригувати, донести думку лучан, бо депутати краще знають, вони працюють на округах, вони знають проблематику. І цю проблематику сьогодні принесли для обласної державної адміністрації. Окрім того, депутати на нараді наголосили на тому, що адміністрація надто повільно освоює гроші, виділені на будівництво доріг. Неосвоєних наразі залишається орієнтовно 80% дорожніх коштів, хоча вже минуло 7 місяців року. Ми всі були втішені, що 780 мільйонів коштів прийде на дороги місцевого значення. Надійшло 335 тисяч мільйонів. Використано 74. Уже сьогодні закінчується 7-й місяць року. Коли ви маєте освоїти ці кошти? Що стосується величезного ненадходження податків від лісового господарства до бюджету, то заступник голови Волинської ОДА Олександр Троханенко зазначив, що йому цю ситуацію пояснили тим, що наразі господарство не має контрактів. А щодо доріг, то заступник зазначив, що наразі вони освоїли 24% дорожніх коштів. На сьогоднішній день залишилось 3-4 тендери. Всі 59 було проведено, плюс на тому тижні ще 4, по-моєму, проведено. Використано на 24%. Я це доповідав вчора на офісі президента на нараді. Питали у заступника голови Волинської адміністрації стосовно дорожньої фірми «Данко», яка зареєстрована у Сєвєродонецьку, але яка виграє мільйонні тендера і буде робити волинські дороги. Депутатів цікавило насамперед, куди фірма платитиме податки. Заступник визнав, що фірма платитиме значну частину податків туди, де зареєстрована, бо такий закон. У зв'язку з критичною ситуацією, що стосується обласного і місцевих бюджетів, представники обласної ради наголосили на тому, що треба продовжувати збирати бюджетні наради, аби контролювати ситуацію з наповненням бюджету і шукати шляхи вирішення ситуації, яка склалася. Марія Петручик, В'ячеслав Марушко для новин на часі.